блядь, Никита и Владушка, товарищи. Так, сколько у нас там получилось? Настенька, иди сюда. Ну и Настенька. Иди на всю команду, будь ласка. Ну и Маша, иди сюда, скажи. Так, діти наші сьогодні будуть прикрашати наш святковий стіл. І вони по черзі передавати будуть естафету, так? І хто краще прикрашить наші столовими предметами наші стіл. Добре? Давайте, діти, з вами порахуємо. Один, два, три, ще краще наступного року накриють вам